Не виправдала сподівання минулого тижня наша боксерська збірна. На європейському кваліфікаційному турнірі в Туреччині підопічні Дмитра Сосновського не завоювали жодної олімпійської ліцензії з 10 можливих. Найближче до мети були Микола Буценко, Олександр Хижняк і Геворг Манукян. Вони стали бронзовими призерами, але програли вирішальні сутички за перепустку на ігри 2016. Ще на стадії 1/4 фіналу вибув лідер команди Дмитро Митрофанов. Без ліцензії залишилась і лідер жіночої збірної Тетяна Коб, яка теж задовольнилася бронзою. Шанс пробитись на ігри ще буде. Ліцензії розігруватимуться на двох турнірах у червні. То, що я казав перед виїздом, що в районі 3-5 ліцензій ми повинні були реально завоювати. Навіть ті поєдинки, які, я рахую, були напруги з суддійством, це і Миколи Буценка, і Саші Хижняка, і Георга. Навіть ті поєдинки, які були за перебої, вони також були не програні. Я думаю, що болівальники це все бачили. Я ні на кого не можу наговорювати щось. Якби я виходив, робив свою роботу, тренери були довольні, я виконував їхню роботу, що мені говорили. Ми всі були впевнені, що перемога наша, але вона виявилася не наша. Якби я не знаю, чому так.